Діти – це найдорожче, і ми, дорослі, повинні робити все, щоб берегти і захистити їх. Працівники служби порятунку завітали до дитячого будинку «Теплий дім», де провели їм цікавий пізнавальний захід, під час якого вогнеборці нагадали діточкам правила пожежної безпеки, які слід дотримувати, щоб уникнути біди. Зокрема, розповіли про небезпеку, яку приховує в собі вогонь, та до яких трагічних наслідків можуть призвести пожежі. Рятувальники пояснили дітям, що при виникненні пожежі важливо якнайшвидше виходити з приміщення та у жодному разі не ховатися в шафи, під ліжка тощо. Під час зустрічі малечу ознайомили з пожежною технікою та пожежно-рятувальним спорядженням. Показали одяг рятувальника, якому він виїжджає на ліквідацію пожеж та різних надзвичайних ситуацій. Окрім того, кожен бажаючий мав змогу ліквідувати умовну пожежу. Веселі, щасливі та вражені справжніми рятувальниками дітлахи довго не хотіли їх відпускати. Наприкінці заходу працівники служби порятунку вручили дітям пам'ятки з правилами пожежної безпеки та кольорові кульки. Я дуже поважаю людей усіх цієї професії. Мені сподобалася робота пожежників. Думаю, теж піти на пожежника. Бажаю, щоб щастя, здоров'я їм була. Ну, бо вони захищають людей. Нам сьогодні сподобалось взагалі все, тому що багато чого цікавого розказали. Розказала нам, як в такій ситуації, як нам діяти. Сьогодні я мала можливість вдягнути форму. Відчуття, знаєте, такі наповнені. Костюм був важкий, і я навіть не уявляю, як вони, знаєте, я стояла на місці, він був важкий, а як вони рухались і ще рятували людей. Я ними гордуся. Та я теж. Та в Україні. Я хочу сказати, що подякувати нашим рятувальникам, що вони завжди рятують нас. Вони не зважають, яка б не була проблема, чи вогонь, чи газ. Вони ризикують своїм життям для нас.